Вже ближче 8-ї на стадіоні ХНУ почали збиратися люди. З карематами, чаєм та гарним настроєм сотні містян закривали четвертий сезон вуличного кіно. На десерт студенти Хмельницького національного університету, саме вони, організатори переглядів, підготували анімаційну стрічку «Кролик Петрик». Вирішили мультиком закривати, щоб саме всі відчули знову таку якусь атмосферу дитинства, початок навчального року, всіх асоціація з собою, зі школою, тут початок навчання, щоб знову першокурсники в першу чергу такі типу. Ми одна студентська банда, все класно. І відповідно запрошуємо все місто, молоді сім'ї, дітлахи, щоб вони ще ось так класно покайфували. Погода це нам дозволяє. Тому вибрали сьогоднішній день, так як він вже є найтеплішим у вересні. Далі буде прохолодніше. З 2015-го саме тоді виникла ідея створення проекту «Вуличний кінотеатр якісно змінився», починаючи від технічних можливостей і аж до благодійної мети. Так, на кожному безкоштовному показі студенти збирають кошти для дітей, які того потребують. Містяни долучаються насправді дуже активно, ми не очікували. Вони переймаються, власне, долями цих діток, вони допомагають, вони підтримують, вони навіть запитують контакти, кому навіть можна індивідуально переслати ті кошти, чи там, наприклад, на картку. От, власне, вони зацікавлені в тому, аби не бути байдужими, аби допомагати і аби робити цей світ кращим. Іванка з друзями на кіно «Просто неба» прийшла не вперше. Для студентів, розповідає, це найкращий відпочинок. Мені просто дуже подобається, тут нереальна атмосфера, всі дружні, немає зла, вражди і ще такого подібного. Прийшла я сюди з друзями, одногрупниками, однокімнатниками. На мультик «Під відкритим небом» Іра також прийшла з подругою. Так, каже, прощаються з літом. Очікуємо від цього мультика чогось такого надзвичайного і позитивного. Йшли всі, і ми прийшли. Ну, а чого сидіти вдома? Давайте проведемо літо всі разом ось так. Це востаннє в цьому році містяни зібралися на кіно «Просто неба». Втім, наступний сезон, обіцяють організатори, буде ще цікавішим та масштабнішим. Наступного року вуличний кінотеатр – це вже п'ятий однозначно буде. Щоправда, з стадіону Хмельницького національного університету він переміститься на територію молодіжного парку. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянд. Головні новини Хмельниччини.